Ось так романтично виглядав прогулянковий катер Анна ще до вчорашнього вечора. Сьогодні зранку судно має вже такий вигляд. Бачили, як плаває тут этот катерок Катрин, зараз Анна називався. Хороший катерок, люди на ньому плавали всю. Ми прийшли сьогодні, смотримо, він вже стоїть згорівший. Що случилось, непонятно. Для сухопутного Кривого Рогу це було чи не єдине місце, де можна було здійснити річкову прогулянку на катері. Анну поставили на воду 12 років тому, і весь цей час судно справно виконувало свої обов'язки. Тільки у вихідні послугами водного транспорту користувалося до сотні людей. Перший власник Анни Сергій Макаренко й досі пам'ятає, як будував цей катер. От хати, от стінки і до шовковиці. От це воно в мене вліз. Потім викатили його. Прив'язали за оріх, викатили, розвернули і в річку. 3 роки тому Сергій Макаренко передав капітанські обов'язки своєму онукові Максиму. Хлопець говорить, що за цей період змінив не один двигун. Кілька разів купував дрібні деталі до катера. Хотілося, щоб Анна завжди була у строю і радувала криворіжців. Позвонив дідусь, так і так горить. Ну, зразу на таксі, звісно, пригнув, прилетів. Ну, вже було пізно. Пожарники не смогли нічого спасти, все згоріло, поплавилось, двигатель повністю, реверс, ну все, повністю, один кусок металу залишився. До приїзду пожежників з вогнем пробував боротися один із співробітників рятувальної станції на воді, що поряд із причалом. Але площа займання була занадто великою. Як з'ясувалося згодом, пожежа виникла всередині водного транспорту, розрахованого на 12 місць. Під час даної події ніхто з людей не постраждав. Вогнем було знищено обшивку, внутрішнє оздоблення та двигун транспортного засобу на загальній площі 40 квадратних метрів. Власники судна мають свою версію щодо пожежі на катері. Можливо, перейшли дорогу місцевим браконьєрам, говорять вони. Адже катер заважав розкидувати рибальські сітки по всьому водосховищу. Де тут правда, розбираються слідчі. Максим 6 років відслужив на флоті. Для нього рідний дім, а для мене як дитя. Ярко Ноненко, Владислав Талалай, «Цей день».